Чи Микола Філаретович ніколи вам не дорікав, що от ти працюєш так багато, і там, чи ви встигали готуватися до... Він обіймав, бо він був задоволений, що я працюю. Для того, щоб кожна праця. Він навіть був задоволений, коли я йому направив воду. Але кожна праця є, проявляє індивідуальну персону. Приходить до вас волонтер, і ви відразу знаєте, чи йому варто доручити, чи ні. Видите, як він спеціаліст по своїй справі, то він старається всюди старанно все зробити. І тому кожна робота, якщо вона тільки не впливає на занедбання наукою, бо це є інша справа. Бо занедбання, то не входило взагалі в питання, ти мусив прийти готовий, ти мусив прийти, знаючи на пам'ять твір. Інша справа. І за то я мав деякі не то претензії, а я трошки вважав, що то професор трохи потурає деяким. Він, коли люди приходили, на пам'ять не знали. Він з ними займався далі. Я вважаю, що коли приходить студент і не знає на пам'ять, з ним займатися нема чого. Бо тільки тоді, коли студент вивчив твір, старався, не вивчив, а старався якнайглибше вивчити твір, він мимоволі вже його знає на пам'ять. Бо якщо він вивчив епоху, якщо він вивчив композитора, якщо він вивчив, що написав той композитор, як він знає кожну, стрічку кожного голосу, ну то він вже став це знає на пам'ять. Може, не знає так досконально, як він буде пізніше знати, але так, щоб знати на пам'ять без клавіру чи без партитури, він знає. А коли він того не зробив, не підготовився, то по що з ним працювати? То є дармо втрачений час і студента, і педагога. Ну, педагога за те хоч платять, а студента – це втрачений час. І тому я вважаю, що без того, щоб знати на пам'ять, хай то буде менше, хай не буде цілий твір, хай то буде частина твору, тому не треба. Ніколи не треба дати, не давати непосильні твори. Це моя абсолютний аксіома. Непосильний твір тільки гамує можливість, тому якщо ти вимагаєш того, що треба, гамує можливість і часом зневірює студента, що а я не можу, а я не вийду, в мене не вийде. Добре, згодишся зробити з ним тільки експозицію або тільки першу частину. Бо то, що яка форма, то відразу знати, на першому році треба. Ну, ти зроби з ним першу частину, по другу частину. Але то хоч якийсь епізод, якусь частину, студент повинен знати на пам'ять. Він повинен для себе вибудувати, що він хоче. От коли він вибудує для себе, то він знає на пам'ять. І тільки тоді з ним можна говорити на рівні. Він тоді зрозуміє тебе, а ти зрозумієш його. Він зрозуміє, що він не довчив, а ти зрозумієш, що він не довчив. І тоді є поле для дальшої праці над тим, що не довчено. Над тим інкогніто, або просто табуля разом, розумієте? Це, а якщо то не вияснене, то вже буде вияснено.